тільки лапки у нього. Так скрутився. І вуси такі поважні. Доброго вечора, ми з України, з вами пан Фалафель і Гралат Дівидло. Сьогодні ми повертаємося до, як не дивно, ігрової частини цього каналу, бо тут іноді також мають і грають в так звані відеоігри. І після доволі тривалої перерви, я думаю, що настав час, і я відчуваю можливість, бажання і сили для того, щоб повернутися і пограти, власне, в подібні штучки. Також дуже давно на каналі не було візуальних новел, і зовсім нещодавно відбувся 5-й Ukrainian Visual Novel Jam з темою Крила. На жаль, під час проведення візуального новельного варення я пропустив всю цю історію, втім у мене її завжди було щире бажання і щира зацікавленість подібними незалежними українськими проєктами. І враховуючи додаткове бажання читати книжки і читати історії, тут я бачу певний приємний збіг у вигляді того, що ми і граємо, і читаємо. З одного боку, ніби і ескапізм, і розвага, а з іншого, певні ігри можна іноді вже і на Goodreads вносити і відмічати. Або не на Goodreads, якщо ви не любите Amazon, то на Рорки можете спокійно собі відмічати. Я відібрав декілька ігор для першого тематичного стріму. Розберемося з черговістю трошки пізніше, а поки пропоную почати з історія, яка інтригує мене найбільше, бо я особисто знаю одного з людей, який був причетний до створення цієї новели, а також тому, що я чув багато, дійсно багато приємного і хорошого про неї, і мені щиро не терпиться добратися, почитати, пройти і дізнатися відповідь на запитання, куди відлітають пташки. То давайте почнемо. Мати попросила мене піти за село пошукати їжі. Я вже сама ледь трималася на ногах, але не могла її відмовити. Батько пішов декілька днів тому, але поки що не повернувся. Старший брат та старша сестра пішли теж. Ми розділилися та рушили в різні сторони. Я йшла вже, мабуть, годину чи дві, але не знайшла нічого навіть схожого на їжу. Наше село оточили безкрайні степи. Я б жувала суху траву, але це не вгамує мій голод. Я вже намагалася. В мене вже зовсім нема сил. Я лише трошки присяду. Я сховалася від сонця у сухій траві. Зараз якраз був полудень. Моя голова стала важкою, а в очах почало темнішати. Я прилягла на траву. Вставай. Чийсь голос не дав мені заснути. Пішли зі мною, пташко. Жінка виглядала так, наче не належить цьому світу. Серп у руці та біле волосся наштовхнули на думку, що по мене прийшла полуденниця. А там буде їжа. Там буде усе, чого ти захочеш. Ми йшли так довго, що вже встиг настати вечір. Я на диво не відчувала втому. Ми прийшли. Я оглянулася навколо. Ми стояли посеред вечірнього степу. У траві де-не-де світилися загадкові вогники. Вітання. Ще один степ? А чи буде тут щось поїсти? Ти усе ще голодна? Ти вже померла, Оленко. Ох, я більше не зможу принести їжі додому. Загадкова жінка, яка здалася мені полуденницею, виявилася моєю смертю. Я відчуваю тобі бажання допомагати людям. У мене є робота для тебе, якщо тебе це цікавить. Робота? У моєму розумі швидко склався зв'язок. Буде робота, то буде їжа. Так, ти можеш стати моєю ученицею. Я навіть не дослухала. Я згодна. Наступні роки я вчилася допомагати смерті. Вона розповіла мені багато чого цікавого. Про людські душі, про минуле і про майбутнє.
Душі, готові почати нове життя, перетворюються на птахів та злітають. Ті, хто відмовляться, стануть зміями та поринуть у забуття. Смерть дозволяла мені проводжати душі самостійно, але рідко. Одна помилка може приречити душу до забуття, тому мені довіряли лише прості випадки. Але одного дня смерть змінила своє рішення. «Пташко, підійди до мене». «Ми знову йдемо шукати душі, пані смерть?» «Так. Я думаю, що тобі пора кинути собі виклик. До того я давала тобі лише прості випадки. Цього разу буде складніше. Ви не боїтеся, що я провалюся?» «Не переживай. Я не буду тебе сварити. Навіть якщо провалишся. Навіть мені не завжди вдається допомогти. Не всіх можливо врятувати». Смерть повела мене за собою. Ішли ми недовго. І зовсім скоро побачили дівчину, що сиділа під кущем. Вона обіймала руками коліна. «Спробуй побачити, якою пташкою вона може стати. Думаю, в тебе вже повинно вийти. Сподіваюся, що після років навчання в мене вийде побачити душу. Раніше я постійно вгадувала невірно. Лише у рідкісних випадках є якийсь зв'язок між характером людини та її пташкою. Мабуть, тільки смерть розуміє, але пояснити мені не може. Я придивилася уважніше та побачила маленьку світло-зелену пташку». Вау, неочікувана анімація. «Я бачу, нарешті вийшло побачити. Це вивільга». «Так, це справді вивільга. Ти молодець, Оленко». Я сіла навпроти неї. Дівчина, здається, мене не помітила. «Мене звати Оленка. Приємно познайомитися». Вивільга мені не відповідала. Треба її змусити подивитись на мене. Нарешті ми прийшли до вибору. А там, де вибір, там є можливість трохи поділитися першими враженнями. Я не очікував такого різкого переходу від звичайної історії про відпочинок до «Привіт, ти померла». Втім, я щиро радий, тому що це не кінець, і те, що це не фінальний твіст, де ми дізнаємося, що ми були мертві, бо таких історій більш ніж достатньо. І просто шок заради шоку не такий вже і дивуючий, особливо на даному етапі, коли ми бачили тисячі подібних історій. Тому мені подобається, що цей твіст відбувається на самому початку, а далі у нас є можливість зануритися трохи глибше і дослідити, власне, цю тему, міфологію і погляд на життя поза його кордоном. Тож, ми можемо обрати, як нам привлекти увагу дівчини, яка тільки що померла. І нам пропонують дві опції. Одна з них про фізичний контакт, інша про «Гей, привіт, я аніме». Чесно кажучи, я намагаюся поставити себе на місце дівчини Вивільги, і мені би не хотілося, щоб в мене одразу тикали пальцями, щоб сповістити, що я помер. Я думаю, що це типу трошки too much, тому ми обійдемося простим помахати рукою для того, щоб не передавати цей холод смертельний одразу доторком. Просто так, не навіщо, звернемо на себе увагу, тому помахати рукою. Я помахала рукою перед її обличчям. Вона навіть не поворухнулася. «У мене нічого не виходить, що тепер робити?» Вона обтяжена нещасливими спогадами. Зазирни у її минуле. Це зніме вагу горя з її плечей. О, дякую за підтримку, вітання. Ну, от бачите, я просто не дуже розумію цього бажання
втеркатися в чийсь простір, незважаючи на те, що це, незважаючи на те, що це вигадані персонажі, які померли. Втім, хочеться проявити трошки більше до них поваги. Тому і до того ж, ми тільки починаючи учні смерті, можливо, ми станемо самостійними смертями, замінимо її. Тому мені хотілося б в будь-якому разі створити новий environment, новий список правил, один з яких це повага до людини, якої в фізичному живому світі вже немає. Тому ми такі просто «Ей, зверни увагу!» Бо сама ситуація по собі вже доволі абсурдна і стресова для цієї душі. Тому чому ми будемо ще більше лякати? Доброго вечора, ми з України. Да. Ради бачити. Смерть пояснила мені, як заглянути у спогади. Я поклала руку на плече Вивільги та заплющила очі. У той момент я перестала бути собою та злилася зі свідомістю Вивільги. Я з легкістю обходила усіх, хто стояв у мене на шляху. Наш фізрук намагався розділити клас на дві однакові сильні команди. Але вони усі мені не рівня. Без жодних зусиль я ухилилася від хлопця, який хотів забрати в мене м'яч. Я закинула м'яч у кільце. Вивільга, Вивільга! Гра закінчена з рахунком 3-1 і перемагає команда апельсинів. Фізрук не дав нам назвати свої команди, бо думав, що ми оберемо непристойні назви. Не знаю, як інша команда, а я побрала назву якогось енергетика. По-перше, абсолютно базована Вивільга. Після, ну, типу, віддати повагу і трошечки слави енергетикам, які тащать все в нашій країні і які допомагають організовувати ось все це світле протягом останніх років, і люди, які працюють в шалених умовах і темпах, це справжні герої, і вони заслуговують всієї слави, тому назвати на честь когось з них свою команду, ну, це супер круто. Я хочу, щоб діти так само пишалися енергетиками, як умовним спайдерменом. Вітаю, мені 57 років і такі от у мене тейки. До речі, про оточення. Дуже одразу тепла атмосфера від цього спортзалу. Це, він виглядає абсолютно не так, як виглядав мій. Мій виглядав зелено-депресивним. Тобто у кожної людини є свої асоціації з будь-чим в цьому світі, в тому числі з кольорами. Але саме той зелений, який був у мене в спортзалі, у мене асоціюється з зелено-депресивним. Не тому, що у мене якісь погані спогади зі школою, вони погані. А тому, що там не було освітлення, як правило, там на всю спортзалу, мені здається, горіло ламп 5, всі інші або не працювали, або просто лякаючи, моторошно блимали, моргали. Все було подьорте і холодне. Тому знаходитися там ніколи не було чимось приємним, класним і цікавим, навіть коли ви просто лупилися в, хотів сказати, в дьосна, але якби що, лупилися тільки в баскетбол і футбол. А краще б лупилися в дьосна. Скоро він відпустив нас перевдягатися, а мене ненадовго затримав. Excuse you? Вивільго, може хочеш записатися в спортивну секцію? Ви думаєте, в мене є гроші на це? Усе, що я маю, мені пожертвували добрі люди. Не думаю, що вони ще й скинуться мені на кружок. Дідько, я вже й забув, що в нас більше немає безкоштовних кружків. Ех, такий талант пропадає. Чел, ну міг би і за свій рахунок писати. Мене ця розмова жахливо вибісила. Я не попрощалася і пішла геть. Навіщо дорослі постійно дають мені надію на краще життя? Вони чудово знають, що на мене чекає, якщо мене так ніхто й не усиновить. Але ж, чому не удочерить? Це трапляється постійно, але вобішує, як вперше. Ти така мила, Вивільга. Ти дуже хороша дівчинка. Я впевнена, що тебе оберуть наступною. Я не плакала, але, мабуть, виглядала дуже ображеною. Правда? Звісно.
А якщо мене ніхто не забере? Ви мене заберете? На жаль, я не зможу. У мене вже двоє дітей. Усиновлювачі проходили та йшли. Іноді вони забирали дітей, але жодного разу не обирали мене. З часом я змирилася з реальністю. Врешті-решт навіть моя рідна мати кинула мене у пологовому. Вона обрала життя без мене. Так чого я тепер думаю, що мене обирає хоч хтось? Від думок мене відірвав звук шкільного дзвінка. Цього разу він звучав особливо огидно. Це... що це за звук? Це сирена. Окей, я щиро не очікував, що це буде історія, яка відбувається в сучасних українських реаліях. З іншого боку, чому ні? Просто це стає ще більш болючішим з кожною хвилиною. Я забула про перевдягання та вибігла разом з однокласниками у коридор. Там вчителі з усіх сил намагалися організувати стадо дітей, щоб ті переставали панікувати, хоча панікували самі. Врешті-решт, перелякане стадо загнали до шкільного підвалу. Поруч зі мною і моїм класом стояв наш фізрук. Він намагався нас заспокоїти. «Все буде добре, почекаємо трохи, нас звідси випустять. Нам прийде повідомлення, коли тривога закінчиться». Хотілося б вірити. Щоб вбити час, я розмовляла з однокласниками про сьогоднішню гру. Ми сиділи в підвалі годину, другу. Коли вже цьому настане кінець? Кінець настав, але не такий, на який я розраховувала. Почувся вибух. Зі стелі посипалася побілка. І згодом посипалися і самі стіни. Весь мій світ трощився та падав на мою голову. Хтось плакав, хтось кричав, хтось голосно кликав маму. Я б теж когось покликала, якби було кого. Моя спина та груди розривалися від болю. В моїх легенях не вистачало кисню. Свідомість сплуталася. Мама. Доброї ночі. Традиційно ідеальний час для того, щоб перерватися на час, перерватися і взагалі привітатися, коли несеться дуже сумна історія в грі. Мама, я не могла кричати, тому покликала когось подумки. Хтось взяв мене за руку. Підемо. Нарешті хтось прийшов за мною. Мені знову було 5, і у дитячий будинок прийшли усиновлювачі. Вивільго, Вивільго, це за тобою. За мною прийшла висока, гарна жінка. Я підбігла до неї з радісним кріком. У мене буде мама. Мама, яка мене любитиме. Ми йдемо додому. Ти нарешті вільна. Вона взяла мене за руку, і ми покинули це жахливе місце разом. Я відділялася від особистості Вибільги, покидаючи її спогади. Вона намагалася поглинути мене, втримати біля себе. Темрява її свідомості відчувалася липкою і в'язкою. Здається, смерть побачила, що мені складно. Щось витягувало мене назовні. Нарешті я отямилася. Смерть дала мені попити води. І нехай у цьому світі що їжа, що вода не справжня. Мені стало краще. Це виявилося більш небезпечно, ніж я думала. У мене паморочилося в голові, я сіла на траву, і смерть поруч зі мною. Краще? Краще? Впевнена, що у тебе багато питань. Так. Мене здивувало, що всі називали Вивільгу ім'ям пташки. Це тому, що люди після смерті залишають свої імена на могильній плиті або з людьми, що поховали їх. Вивільга не пам'ятає своє ім'я, тому у її спогадах ніхто не кличе її по імені. Але я пам'ятаю своє ім'я. Це означає... Десь у полі, сховані високою травою, лежать мої кістки. Сподіваюся, поруч з ними виросли квіти, а у черепі поселилася маленька змія. Нехай вони принесуть комусь користь. Ти хто така? І чого смерть з тобою? Я здригнулася від несподіваного звуку.
Я підняла голову та зустрілася поглядом з невдоволеною вивільгою. «Це ти лазила у моїй голові?» «Ну, я...» «Не гнівайся, пташко, вона зробила це, щоб ти прийшла до тями». «А мене хтось питав? Тут жахливо нудно. Мені більше немає чим зайнятися». Так, дивіться, у нас, по-перше, суперсумна історія, яка стає все сумнішою і сумнішою. Це був вибір всліпу. Я не знав, що буде так сумно і так... так релевантно до подій нинішньої України, але я не вибачаюся, просто обговоримо це. По-друге, у нас є знову таки опція, що ми можемо запропонувати новій дівчинці. Вони різні, зараз я спробую пояснити свою логіку. Почну з другого варіанту. Тут є тваринки. Мені здається, що це опція, яку можуть або могли обрати інші люди. Ну, типу, будь-яку з них могли обрати інші люди. Я говорю скоріше про те, що більш вірогідно, що обирають цю. Бо таким чином ми ніби можемо заспокоїти дівчинку, сказати, подивися, не все так погано, тут бігають тваринки, але я не хочу обирати цю опцію. Бо, як на мене, вона звучить не позитивно, вона звучить архі, сумно, песимістично, депресивно, і це взагалі не допоможе. Бо якщо тут є тваринки, це означає, що вони померли. І я не хочу дівчині, яка тільки що померла в самоті, яка прожила все своє життя в самоті, яка все своє життя стикалася з тим, що люди не думають, що їй кажуть і обіцяють їй майбутнього, якого у неї не було і не було шансів його отримати. Я не хочу її ще більше добивати після того, що вона буквально померла, нагадуванням про мертвих тварин, з якими тут можна, не знаю, погратися чи за якими можна поспостерігати. Тому давайте ми хоча б просто скажемо їй про їжу. Да, вона не справжня. Але принаймні вона відчує її смак. І їй від цього стане краще. Чи є у неї апетит, чи немає, ще не важно. Але я точно не хочу її зараз грузити зайвою інформацією і нагадуванням і думками про те, що тут ще купа мертвих тварин. Але опція, якщо є тварінки, є її поїсти, дуже безумовно хороша. Питання виникає в тому, більш таке філософське, на подумати, якщо ми спіймаємо і вб'ємо тварин тут, чи ми їх дійсно вб'ємо, чи, ну, бо вони ж вже мертві, чи вони оживуть тоді навпаки, як це відбувається? Давайте дізнаємося разом. Хочеш поїсти? А тут є їжа? Я можу приготувати. Пані Смерть варить дуже смачну кашу. Але яку? Манну? Гречню, перловку. Добре, але тільки не давайте мені манку. Я не підтримую цей тейк. Манна каша смачна. Є значно гірші каші. Ми сиділи разом біля вогнища, поки смерть варила нам кашу. Вивільга поки не хотіла говорити. Вона збиралася спочатку поїсти. Поважаю. Я такий самий. Після того, як вона поїла, її настрій покращився. Бачите, ніяких мертвих тварин. Тупа каша. Я хотіла би допомогти тобі переродитися. Не хочу. Чому ні? Одного жахливого життя мені достатньо. Але хто їй сказав, що це було її єдине життя? У мене теж життя було не дуже, але треба все одно йти далі. Чи не так? Тоді розкажи мені про себе. Я розповіла про життя у селі та свою жахливу смерть. Я читала про це у підручнику історії. Сорі, я, ну, типу, вообще абсолютно відірваний. Я тільки зараз поняв історію Оленки і чому вона померла в полі. Це історія про Голодомор і про повномасштабне вторгнення. От такий старт для того, щоб почати стрім і повернутися в сюди. Ці виродки. Що скажеш, ми могли би залишити цей тягар у минулому та стати пташками разом. Але наші життя були пеклом,
не уявляю, як можна їх просто відпустити. Чому б нам краще не стати зміями? Спочатку я, потім ти. І будемо повзати цими степами разом. По-перше, любов до степів – це в сердечку. По-друге, вони б могли об'єднатися в кодло. Це, знаєте, зміїне, які на камишах звіваються. І таким чином вони підтримували одне одну. Це не така вже погана ідея. Це не те, що я мала на увазі. Я справді хочу допомогти. Я хочу, щоб ти згадала щось хороше та змогла переродитися. У мене майже немає хороших спогадів. Я можу пошукати. Тоді давай домовимося. В тебе буде одна спроба. І більше в мою голову не лізь. Ну, давайте поважати. Ну, типу, все, що ми можемо, це сказати добре. Тоді обіцяю не лізти. Вивільга зітхнула з полегшенням. Сподіваюся, ти мене не обманеш. Не можу обіцяти. Так зможи! Я не буду згадувати все це лайно знову. Повага за слово лайно. Не кричи на Оленку. Цс. Давай же, дивися на хороший спогад. Закінчимо швидше. Вивільга сіла та заплющила очі. Під пильним наглядом смерті я проникла у її спогади знову. Я відчула тепло і побачила світло вдалині. Я йшла на світло. Ага, ми не обираємо спогади. Я чомусь думав, що нам доведеться обирати. Зробити зміїного мегазорда, як у японських мультиках, де декілька роботів збираються одного з другого. Да, це те, що я пропоную. Дивіться, вони, ну, типу, вже померли. Так сталося. Дуже сумна новина, дуже сумна історія. Втім, вони дійсно можуть об'єднатися. Це може бути якась Snake Team. Дійсно є Вольтрони, є оці всі Go-Go Power Rangers. І є можливість також, як в цій грі Агаріо, де ти маленьким шариком бігаєш по екрану, поїдаючи інших, так само зробити. Почати з маленьких змій. Найменші змії, як ми знаємо, це інфузорії туфельки. Потім йдуть хробаки. Це трохи менші змії, про це вам не скажуть на уроках біології, тому що це таємниця і conspiracy theory, яку від вас приховують. Далі йдуть ужи. Далі йдуть просто змії, потім йдуть анаконди. Ну і там вже далі йдуть найбільші змії, про яких знімають документальні фільми, типу Шаркнада і оця історія. От, і якщо вони об'єднаються, то таким чином вони повторять найбільше кільце, яке є зараз в сонячній системі. Бо, як ви знаєте, це знову ж таки відома, абсолютно доступна, відкрита інформація, що найбільша змія, яка зафіксована в нашому Всесвіті, це змія Сатурна, яка обволакує планету Сатурна. Вам могли розповідати історії про те, що це кільця газові. Не вірте їм. Це змія, яка оберігає планету, яка з'їла планету-близнеця в утробі. Це єдина правдива інформація, і я вам її зараз повідомляю. Поширте її серед усіх. Кліпуйте, робити з цим що завгодно. Про це мають дізнатися всі і кожен на планеті, поки не пізно. Нарешті закінчилися ці довбані уроки. Тупа я. Мені сподобалося проходити тварин на уроці біології та бігати на фізрі, але решта уроків вимотали нерви. Бачите, вона шарить в біології, тобто вона, можливо, навіть знає цей секрет, і тому вона хотіла стати змією. Вона розумна, будьте як Вивільга. Няв! Кіт! Я підбігла подивитися. Який? Я, дивіться, на секунду, я хотів зосередитися на тексті, потім я такий, але ж там, здається, намальований кіт, я поняв, що я не можу більше читати текст, я хочу просто дивитися на кота. Тому, друзі, у нас є хвилинна перерва, ми просто дивимося на кота. Я не жартую, час пішов. Тільки лапки у нього. Так скрутився. І вуси такі поважні. Такі руди, як сонечко, знаєте? І вушки такі рожеві, бузи.
Можна потицяти? Дякую. О! І так. Да, дякую. Це саме так. Я як змія, яка скрутилася в само кільце, але зовні я видаю себе кота. Який милий. Кіт, я тебе тут раніше не бачила. Ти звідки? Слобідки. Кіт мурчав, поки я його гладила. Мені було шкода, що нема чим його погодувати. Несподівано кіт повернувся та підставив мені своє пузо. Ахаха, ти такий прикольний. Ну я, тупа я. А пізно, а я вже почухав. Я гладила його і не могла перестати сміятися з його вивертів. Він підставляв мені усі свої боки. Можливо, це був найщасливіший день у моєму житті. Абсолютно. Спогад несподівано обірвався, сука. Я не очікувала, що він буде таким коротким. Здавалося, що Вивільга цього разу вирішила сама, що хоче мені показати. Голова трохи паморочиться. Смердила й води. Вивільга попила, і їй стало краще. Вона якийсь час мовчала, думала про того кота. Я чекала на неї. Навіть хороші спогади мене втомлюють. Мені треба відпочити. Добре. Вивільга лягла спочити у траві. Вона стулила очі та зовсім не рухалася, наче заснула. Померла, мабуть. Через декілька хвилин я обережно її тикнула, щоб перевірити. Вона так і лежала. Невже спить? Але ж у загробному світі неможливо заснути. Вона не спить. Її знову поглинули спогади. Що мені робити? Ти можеш почекати, поки вона прокинеться сама, однак якщо вона знову згадує погане, їй може стати гірше. Або ти можеш знову заглянути у її пам'ять. Проводи душі – це складна справа. Рідко буває очевидно, що хороший, а що поганий вибір. Це складний вибір. Як мені краще вчинити? Це дилема. Окей, давайте думати. З одного боку, можливо, Вивільга страждає, вона дійсно її накрило якимось ще негативним спогадом, можливо, знову ж таки, хвилини, моменти смерті, можливо, хвилини або роки нещасливого життя, що з цього гірше, дискусійне питання. І ми можемо зараз увірватися і врятувати її, витащити її звідти, для того, щоб її процес прощання з фізичним світом і тілом був легший. А з іншого боку, ми кайда пообіцяли їй, що ми більше туди не ліземо. Звісно, у нас була ремарка про те, що ми не можемо обіцяти, але в цілому ми дали слово. І ми дві перші особи, які поставилися до неї з повагою. Ну, не перші, окей, там були, в принципі, ще нормальні люди за часів життя, але це точно перші, кого вона зустріла в загробному світі. І мені не хочеться одразу також давати їй зрозуміти, що тут не дотримуються власного слова. Можливо, ті, хто зустрінеться її пізніше, не будуть цього робити, але принаймні давайте ми зробимо так, як і обіцяли. Тому ми просто почекаємо. Я буду вірити у Вивільгу. Я впевнена, що цього разу вона зможе впоратися сама. У світі мертвих немає годинників, тому я навіть не уявляю, скільки часу пройшло, але врешті-решт Вивільга прокинулася. Я хочу перестати згадувати погані речі. Про що ти подумала цього разу? Я сподіваюся, що їй не погіршало через мене. Я не хочу думати про це. Тоді, може, розкажеш про кота?
Ні, не знаю чому, але навіть про нього мені думати погано. Я не хотіла би згадувати щось ще. А якщо я не буду заглядати у твою пам'ять? Я можу просто питати тебе про твоє життя. Так буде краще. Що б такого у неї спитати? О, оце нормально. Оце базовано. Ми ніби прийшли до якогось компромісу, в якому ми намагаємося її трошки розчухлити. Але з іншого боку не порушувати її зону комфорту. У нас є два запитання, які тотожні, дуже близькі один до одного, але один з них про людину і про потенційно людські стосунки і взаємодію. А інший про спорт. Я би не хотів питати про людину. Мені здається, що це трошки може бути тригерне для неї, як ми вже зрозуміли, з людьми іншими у неї не дуже все складалося. Тому давайте ми запитаємо про спорт, бо вона щиро, здається, була ним зацікавлена і точно показувала дуже кльові результати. Я була найкращою у класі. Так, я бачила. А як щодо членів твоєї команди? Вони добре грали? Мабуть. Але я точно грала краще усіх. Вони не плуталися під ногами. Це достатньо добре для мене. Насправді, я мало що пам'ятаю. Я хотіла було запропонувати Вивільзі зробити перерву та пограти разом чи поїсти, як до мене підійшла смерть. Вона попросила мене на декілька слів. Я відійшла трохи, щоб Вивільга не могла нас почути. Я хочу тебе попередити. Спогади Вивільги сильно ушкоджені, тому тобі варто бути обережною. Але ж в усіх мертвих спогади ушкоджені. Річ у тім, що це може статися з різних причин. Подумай, чому вони так сильно ушкоджені у Вивільги. Через її смерть, чи це захисний механізм, що рятує її від божевілля? Ти маєш зробити правильні висновки. Я розуміла, що на мене чекає ще багато складних виборів у спілкуванні з Вивільгою, але чому смерть вирішила попередити мене зараз? У мене була одна здогадка. Невже Вивільга вже готова до перетворення? Саме так. Вона скоро стане пташкою чи змією. Ким саме, залежить від тебе. Я повернулася до Вивільги. Слова смерті крутилися у моїй голові. Я ніяк не можу помилитися. Рішення лежить на поверхні. Поки що я знаю досить мало. Треба спитати ще щось. Ви там все? Так. Ти готова продовжити? Вивільга кивнула. Добре, тоді розкажи мені про своїх друзів. У тебе ж були друзі? Подруги? Чи навіть пара? Ні. Взагалі нікого? Нікого. Нікому не можна довіряти. Всі навколо мене – вороги. Навіть так. Так. Один будинку – кожен сам за себе. Іноді діти сюди потрапляють з братами чи сестрами, але зазвичай у нас нікого немає. Дорослим на нас чхати. Ох. Навіть якщо тобі видадуть щось особисто, діти будуть намагатися це відібрати. Іграшки, одяг, що завгодно. Це так жалюгідно. Бувало таке, що дівчинка відбрала в іншої красиву річ. А та була навіть не її розміру. Я навіть не знала, що відповісти. Може, тому пекла і не існує, що деякі люди потрапляють туди вже за життя? Це так жахливо, коли ніхто тебе не підтримує. Здається, я щось згадала. Про що? Про фізрука. Він мені казав щось типу «Не руйнуй своє життя через групу виродків. Якщо тебе посадять, ти потім не зможеш влитися у суспільство». До чого це він? Я трохи перестаралася, коли когось побила. Я теж не була впевнена, що це означає. Але не стала розпитувати. Вивільзі краще зараз відпочити. Добре, давай зробимо перерву. Добре. Я хочу побути наодинці. А поки я підійшла спитати у смерті дещо. Як ти? Здається, що все проходить добре.
Пані Смерть, я хочу знайти одну душу. Мені здається, це допоможе Вивільзі. Добре. Розкажи мені, кого ти шукаєш. Я описала їй вчителя Вивільги. Він має бути ще тут. Вона вказала мені напрямок серпом. Це означало, що я обов'язково знайду його, якщо піду в ту сторону. Це одна з магічних сил смерті. Я подякувала та побігла за вказаним напрямком. Смерть якось сказала мені, що у світі мертвих часу не існує. Душі рухаються, але стоять на місці. Вони роблять щось, але це не призводить до жодних наслідків. У цьому світі легко збожеволіти. Тому смерть намагається скоріше відправити кожну душу в наступне життя. Коли людина стає змією, вона втрачає здатність мислити. І нудьга її більше не тривожить. Врешті-решт я переборола пекельну нудьгу світу мертвих та досягла своєї цілі. Переді мною стояла чорна тінь. Він виглядав так само у спогадах Вивільги. Ви можете мене бачити? Дайте знак. Ні. Темно. Ви втратили зір? Я все ще там, у підвалі. Так темно. Чому тут так порожньо і тихо? Куди пропали усі діти? Я намагалася не плакати. Можливо, я знаю одну дівчинку з вашого класу. Їх було 28. Я не вірю, що вони всі загинули. Ні. Так не може бути. Чоловік заплутався у спогадах та своєму горі. Я не могла допомогти, бо без підтримки смерті входити у свідомість людей небезпечно. Стримуючи сльози, я побігла назад. Я зупинилася біля смерті. Вона дивилася на мене зі співчуттям. Настав час обирати, пташко. Мені доведеться прийняти рішення, що може довести Вивільгу до відчаю. Розмова зі вчителем чи спогад про кота. Я почекала, поки Вивільга відпочине, та пізніше підійшла до неї. Що будемо робити тепер? Окей, давайте подумаємо знову в голос. Я не впевнений. Кіт їй не ворог, я щиро на це сподіваюся. Якщо вона тайні не собака. Бо тоді це проблема. Бо тоді це плот фільму «Кошки проти собак». Фільм, в якому я завжди був на стороні собак? Так, да, бо там кішки, киці, це вороги, ну тобто це злодії, не так виразився, це злодії, які намагалися всю владу собі забрати, знищити собак і, здається, поработити людство. Вони і так впоралися з цією задачею, тому мені треба дивитися ще й кіно про це документальне. Так, да, тому... сподіваюся, що це не той випадок, і вона секретно не собака. Втім, ми вже намагалися у неї дізнатися про... А я не дивився сіквел. А от ви взяли, заспойлерили. А як тепер? А як в кіно хотів на нього сходити? Що ви за людина? Значить, я не... не хочу її травмувати. Вона нам сказала була раніше, що вона навіть про кота не хоче пригадувати. Про фізрука вона такого не казала. З фізруком у них ніби були ок розмови, ну, незважаючи на те, що він її якось розчарував тим, що дав надію на життя, якого так і не сталося. Тому давайте трошечки людського контакту, тим паче з людинкою, яка була в її житті і я думаю, знала її. Дізнаємося трошки більше про неї. Я знайшла декого. Кого? Твого вчителя фізкультури. Ти хочеш його побачити? Добре. Ми рушили до того місця, де я бачила тінь. Далека дорога вже не здавалася жахливо нудною разом з хорошою компанією. Дивися. Ми прийшли. Це він. Ми підбігли до тіні разом. Так темно.
Я привела вам дівчинку з вашого класу. Це я, ви мене пам'ятаєте? Цей голос. Ти. Я забув твоє ім'я. Я була найкращою у баскетболі. Як ви могли забути? І правда. Його розрізнені спогади збиралися у повну картину. Я радий, що ти прийшла. Несподівано тінь зникла, а замість неї з'явився чоловік. Він був напівпрозорим, наче привид. Я нарешті можу бачити. А я можу бачити вас. Я багато чого хочу сказати, але відчуваю, що мій час вже настав. Насправді, я хотів дочурити тебе. Та ви брешете. Ні, я вже навіть почав збирати документи разом з моєю дружиною. Ми хотіли зробити тобі сюрприз. Пу-пу-пу. Шкода, що все вийшло отак. Але я вірю, що на тебе все ще чекає велике майбутнє. На наших очах він почав перетворюватися на пташку. Стійте, ви куди без мене? Лише миті перед нами стояв великий гусак. Він зробив декілька незграбних кроків, похитуючись, а потім розправив крила та полетів. Мене знову кинули. Я поклала руку на її плече. Я з тобою, Вивільго. Підемо назад. Пішли. Ти відчуваєш, що готова перетворитися? Ні, не знаю. Добре, ми спитаємо у смерті, що нам робити далі. Дорогою ми багато говорили. Вивільга з більшою легкістю згадувала хороше. Розповідала мені про кота та про спортивні змагання. Я не все розуміла, але уважно слухала. Несподівано вона зупинила мене, смикнувши за рукав. Здається, я зараз перетворюся. О, серія «Доктора Хто». Це як треба бути прив'язаним до журналу з оцінками, щоб взяти Гуолім, перша гра на каналі. Дякую за відсилку. Така, дивіться, ви ще не поняли? А це насправді не фізрук, це Лайтс Ямагамі. Це хлопець з зошиту смерті. І це був зошит смерті. Там були всі ці імена, він їх вбив. Розумієте, він попався. І для того, щоб Рюк не здав його і не відправив ще кудись, де немає яблук, йому доводиться таскати з собою зошит смерті, тому що він контролює весь цей людинопотік в загробний світ. Вже, нам варто побачити смерть. Не хочу. Я їй не пробачила те, як вона прокинулася моєю матір'ю, коли я померла. Тобто, хто не здає норматив, той помирає. Там і так, бо у нього є також свій норматив. Це так званий челночний біг. Тільки зазвичай в школах челночний біг це був забіг з точки А в точку Б, де вам треба торкнутися однією рукою тут, добігти торкнутися однією рукою тут. А челночний біг для фізрука це вам треба торкнутися рукою в світі фізичному живому, а потім перебігти в світ загробний і торкнутися рукою там. І він таким чином переносить людей, дітей туди-сюди зі світа в світ, і таким чином він сам здає свій норматив. Ох, це справді було не дуже. Цей клятий фізрук без мене далеко не полетить. Я його дожену і відчепну з хвоста декілька пір'їнок. Смішно. І ти теж тут не затримайся. Це місце жахливо нудне. Ну, це я вже не можу пообіцяти. Варто мені було відвести погляд, як Вивільга перетворилася на маленьку пташку. Я простягнула до неї руки, і вона влаштувалася на моїх долонях. Лети. Я відпустила її. Маленька зелена пташка злетіла у небо. Вивільга полетіла у ту сторону, куди відлетів гусак. Я проводжала її поглядом, аж поки вона не зникла за горизонтом. Хороша робота, пташко. Ви мене налякали. Чому б тоді не полетіти за своєю подругою?
Але ж я ще не готова. Ти знаєш, чому ти стала моєю ученицею? Ні. Ти міцно трималася за своє життя і пам'ятала занадто багато. Це був єдиний спосіб тобі допомогти. І ти звинувачувала себе у тому, що не змогла виконати прохання своєї матері. Це так. Я часто думала про це. Ти дуже хотіла допомагати людям, і я вирішила виконати твоє бажання. Але скільки б ти мені не допомагала, ти не наближалася до переродження. Тоді я зрозуміла, що ти повинна допомогти комусь сама. Своїми руками. І от, тобі вдалося. Я знову стояла посеред степу. Небо було сліпуче блакитним, а трава настільки яскрава жовтою, що в мене заболіли очі. Я чула свист вітру та спів цикад. Наче знову була жива. Очі наповнилися сльозами. Я... Не бійся, на тебе чекає краще життя. Я буду сумувати за вами. Ти мене зустрінеш ще сотні разів, і я впізнаю тебе завжди. Тому витри сльози. Я витерла обличчя рукавом. Тоді... До зустрічі. Смерть простягнула до мене руки. Несподівано я стала маленькою, настільки маленькою, що могла сісти на її долоні. Я не пам'ятала більше нічого. Лише дивилася на жінку переді мною і крутила головою, роздивляючись. «Ну, малюба, лети!» Я полетіла. Скоро степ, вкритий сухою травою, минув. І переді мною відкрився чарівний вид. «Світ, який же ти гарний! Я щаслива побачити тебе знову!» Пу-пу-пу. Да. Є сумні старти, є сумні фінали, і це точно один з них. Давайте трохи подумаємо, порозкинемо мозгами і поділимося враженнями. Ви можете свої залишити в коментарях, поки я зберу кабіну і подумаю, поділюся своїми думками. По-перше, я дуже biased в питанні того, хто робив цю музику, але вона неймовірна. Да, тем не так багато, але вони дуже підходять тому, що відбувається, і розділяють на сегменти і настрої. Це розмова зі смертю, це, в принципі, перебування в цьому лімбі, це повернення до спогадів про життя, яким би воно не було, і це ці фінальні акорди з відльотом в просто світ наступний, де ми вже позбавляємося всього зайвого людського, що нас тут стримувало. І в цьому я розчиняюся завдяки музиці, бо вона зіграла надзвичайно велику роль. І я сумніваюся, що буде щось здатнє її побити. Втім, якщо це буде так, буду щиро вражений, вдячний і задоволений цим. Повертаючись до історії і до самої гри. Невеличка претензія полягає до фіналу. А саме до того, що одразу за фінальним кадром наступний клік, і це повернення в головне меню. Мені не вистачило, мабуть, просто кадра ще одного, де мені скажуть, що це був кінець, і щоб я зрозумів, що я можу тут зупинитися і прорефлексувати, замість того, щоб одразу перейти на головний екран і ніби загубити це все. Ну, типу, якби я знав, що кадр з пташкою – це прям останнє, що я побачу, і більше нічого не буде, і мене одразу викине, я би не натискав так швидко. Бо мені не вистачило оцього моменту постпригодної рефлексії, яка була на останньому екрані. Сама історія, на диво,
тепла і захоплююча. На диво, тому що вона затрагує теми дитячої смерті, голодомору, повномасштабного вторгнення і війни. І також дітей-сирот, потенційно булінгу і, в принципі, неприйняття дітей з інтернатів, бажання розповісти іншим, як жити життя за цим токсичним оптимізмом, де тобі кажуть, ні-ні-ні, все буде добре, ти, блядь, просто їбало завалі, і, типу, насолоджуйся тим, що є, бо, ну, типу, хтось взагалі страждає, тому ти кайфуй. Це доволі важкі теми, і скомпонувати їх в одну гру — це доволі сміливе рішення, і дуже легко, на мою думку, об'єднавши ці теми, зробити крінжовий і шароварний, просто поганий проєкт, який був би доречним хіба що на телеканалі СТБ «Україна» або «Новий» в прайм-тайм, або ще краще на День Незалежності, щоб впахати в це декілька мільйонів, а вийшло щось, на що стидно дивитися. Тут же помітно, що люди поєднали ці теми не для того, щоб отримати заголовок в пресі, де, типу, скільки людей робили гру, давайте ми... Пані Огірок, Хацька, Спаш, 5 людей. А 5 людей об'єднали в свою гру Голодомор, повномасштабне вторгнення і ще 20 тем. Ось що з цього вийшло. Ні, тому що у них є в першу чергу історія, до якої чудово підв'язується страждання українського народу крізь століття. І той факт, що це не є визначною рисою їхнього життя і не підручники з історії формують нас як особистості, а скоріше навпаки. Тому мені дуже... Я щиро вражений і я сподіваюся, що ця історія буде дороблена і вийде в стімі, що її можна буде або придбати за гроші, або хоча б просто вона буде більш популярною в якомусь сенсі, що більш відомою, і просто про неї будуть знатися більше людей, грати, плакати, насолоджуватися, обирати і проводити з нею час. І також я буду з нетерпінням чекати на інші проєкти від цих людей. Я вражений, я в захваті. Мені потрібно більше подібного. Чому вирішив грати цю гру сьогодні? По-перше, тому що мій друг, знайома мені людина, працювала над музикою в цій грі, і я був щиро зацікавлений в тому, щоб дізнатися, як, що, власне, вийшло, бо протягом декількох тижнів я отримував фідбек і дізнавався, як взагалі було працювати над цим, на якому етапі що відбувається, тому я був щиро зацікавлений дізнатися, що вийшло у друга. Плюс я чув дуже багато позитивних відгуків саме про цю гру і від хлопців з PlayUA, і взагалі це одна з найкрутіших ігор по версії багатьох, і наскільки я пам'ятаю, вона виграла, правильно? І так, да, я просто... Це було доволі всліпу. Я щиро не знав і не знаю все ще, про що кожна з ігор, які я обираю. Тому тут немає якогось прям підбору за тематикою. Я навіть не знаю, який хронометраж буде у тієї чи іншої гри. Це щось за рівнем вайбів і відчуттів. Я відкрив лист, прикинув, що я хочу пограти першим чином. І «Куди відлітають пташки» були на першому місці. Абсолютно задоволений і радий, що ми з цього почали. Давайте рухатися далі.